Привіт! Цього відео взагалі не мало бути. Все починалося дуже кльово. Я поїхала в Берлін і взяла з собою легенький проєктик у дорогу, який не мав мені створити ніяких проблем. Я почитала схему, майже почитала схему заздалегідь. В мене були залишки пряжі. Я докупила ще трошки пряжі для певних елементів в Києві під час поїздки. І я думала, не буду знімати відео про цей проєкт, бо він такий нескладний, як мені здалося. Не дуже цікавий, вам не буде цікаво про це дивитися. Але обставини змінилися, і коли я вже почала працювати над цим проєктом, я зрозуміла, що про це треба зняти відео, бо не все так легко, як мені здавалося. Тож вмощуйтесь зручненько, беріть з собою чайок, кавусю або напій вашого вибору, ваше в'язання. І я запрошую вас відвідати зі мною трошки Берлін, подивитися на їхні магазини пряжі, подивитися взагалі на місто і дізнатися, які проблеми мене спіткали з цією жилеткою. А це Obsidian Sleepover. Мене звати Дар'я. І я вітаю вас на моєму каналі Петля і Муза. Поїхали! Я тут записую з нестандартних умов, в польових умовах, можна сказати. Я зараз знаходжусь у Німеччині і взагалі я не планувала робити це відео і знімати. В інтро я, мабуть, про це вже сказала, але я зараз працюю над жилеткою від Софії Скотфорд. Називається Obsidian Sleepover. І я не планувала взагалі про неї знімати ніяке відео, тому що вона зроблена з залишків оцієї моєї пряжі, яку ви бачили відео про вартість в'язання. Це залишки від кардигану, який я в'язала для своєї мами. І я не могла їх залишити, я хотіла з них щось зробити. І знайшла прикольну жилетку, оцю Obsidian Sleepover, яку я захотіла зв'язати. І я докупила ще трошки в Києві мохера для неї і сіла в'язати. Якби без якихось там великих очікувань, я думала, що це дуже простий проєкт. Зараз я його буду там швиденько в'язати. Але я вирішила зняти це відео, тому що мені дуже подобається техніка, яку заклала авторка реалізації цієї жилетки. Вона технічно зроблена дуже прикольно, як на мене. Стандартний початок, тобто там ви в'язуєте ліве-праве плече, ось я їх вже всі вив'язала, і потім переходите, вив'язуєте перед. І якби тут нічого цікавого мені скажете, Даша, чого ти нам про неї розповідаєш, про цей проєкт? Але я тут дочитала до моменту виразу, і виріз в цій жилетці, він оброблюється по-особливому. І я ще ніколи не пробувала цю техніку. Ця техніка – це якесь там подвійне в'язання. Зараз я буду з цим розбиратися, як воно в'яжеться. Мені здавалося, що я просто там якось оброблю край, як зазвичай. Але ось ця жилетка, вона має ось такі якісь деталі, які виглядають цікаво і технічно виконуються цікаво, хоча це просто, звичайно, це поточна в'язка, нічого немає в ній складного. І якби конструкція, в принципі, достатньо проста. Але є ось такі маленькі деталі, які мені дуже подобаються в цій жилетці, і я реально насолоджуюся цим невеличким маленьким проєктом. Цікаво почалося з того моменту, що плече, для того, щоб його підкреслити і трошки придати йому форму, то ви в'яжете якби внутрішню сторону, ви в'яжете якби ізнанку на плечах для того, щоб їх якби підкреслити. Плюс використовуєте вкорочені ряди для формування плеча. Це якби не нове і нічого оригінального, але разом ось ці маленькі деталі створюють цікавий проєкт. І це просто цікаво в'язати. Я буду пробувати цю нову техніку, хочу подивитися, як це буде працювати, тому що вона використовує її для обробки
усіх країв виробу. Виріз, де плече, рукава, плюс низ. Я взяла з собою запасні спиці, про всяк випадок. Мало ли що, знаєте, зайду в пряжний магазин. До речі, в цьому відео будуть пряжні магазини з Берліну. Ось, зайду в пряжний магазин, захочу взяти якусь пряжу і там пов'язати, то я про всяк випадок взяла з собою ще спиці трошки меншого розміру. Плюс для цієї жилетки теж треба були менші спиці. Не знаю, як це буде працювати, але сподіваюся, що в мене все вийде, воно буде виглядати гарно. Я спробую і потім вам теж запишу свою думку. І хотіла якраз взяти цей проєкт у свій рейтинг і поділитися з вами моїми враженнями від цієї схеми. Я відвідала декілька магазинів пряжі в Берліні. Мені було цікаво дізнатися взагалі, що використовують, з чого в'яжуть. І мені хотілося придбати в якості сувеніру якусь пряжу, яку виготовляють в Німеччині або яка пофарбована в Німеччині. Щось на кшталт цього. І уявіть мої здивування, коли у всіх цих магазинах, що я була у 2 магазинах. Звісно, це не репрезентація всіх магазинів, але це центральні магазини, які можна подивитися. В них було дуже багато різної пряжі, і в цілому німецька в основному пряжа була представлена та, що була пофарбована вручну. Як на мене, в цілому не було нічого такого цікавого. Да, гарна пряжа, там цікаві кольори, представлена якась там португальська пряжа, датська, норвежська, фінська. Але так, щоб щось дуже привернуло мою увагу, я сказала: я такого ніколи не бачила, боже, яка класна пряжа. То цього не було. А я, чесно кажучи, сподівалась на щось цікаве. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy Знов чекін. Я знімаю зі своєї кімнати в хостелі. Трошки непорядок. Я вже така потрьопана, бо вечір. Весь день сьогодні взаємодіяла з людьми, працювала, спілкувалася, втомилась. Значить, за цей час я пров'язала перед, доробила,
ці, господи, планки і вже з'єднала роботу. Тобто все найцікавіше вже закінчилося, залишилася поки така нудна, марудна робота, продовжувати в'язати жилетку. Буде підгибання цього краю ще. Я вам потім, сподіваюся, зможу засняти, тому що трошки важко це все знімати, поки ти тут знаходишся на заході і людей багато, знайти час, і я вже не кажу про при гарному світлі щось зняти. Знімаю, при якому є. Про що я хотіла сказати? Про ось ці планки. Мені сподобалося їх робити. Я спочатку думала, що це складніше, ніж це виявилося. Це було достатньо легко робити, ти просто слідуєш інструкції. Ці планки – це, мені здається, якийсь досить насправді стандартний варіант їх в'язання. Ти їх в'яжеш на декількох спицях або на спицях з двома кінцями, або на інших кругових спицях. Ти просто набираєш кількість петель і потім пров'язуєш крайню петлю ряду ось цього разом з набраною петлею по краю. В принципі, інструкція така зрозуміла. Мені подобається, як він виглядає, цей край, дуже охайненько. І я думала, що буде складніше. Я коли читала цю інструкцію, мені здавалося, що це супер складно, але виявилося, що це не складно. Ну, можливо, тому що я, звісно, як ви знаєте, купила інструкцію шведською, перекладаю її через Gemini, і не зовсім все так зрозуміло. Можливо, якщо б я дивилася на нормальну інструкцію, на схему, на фотографії частіше дивилася, то мені було більш зрозуміло, як це зроблено. Але маємо, що маємо. Роблю вже як є. Ну, написати вже авторці, казати, вибач, ти там 10 разів написала в себе на сайті, оберіть правильну мову і купіть правильну мову. Зверніть увагу, що спочатку треба брати мову, а потім купувати. І що я все одно купила не ту мову, що треба. Тому буде так, буду трошки страждати. Але в цілому конструкція не така складна. Я думаю, що нічого страшного, я з усім справилась. Залишилась ось ця тільки техніка підогнутого краю, яку я ще не знаю зробити. І все. І вона буде готова. Вона там укорочена. Взагалі тут треба ще пров'язати десь до довжини від краю спинки десь на 46 см. То ще багато в'язати, але не так довго. І ось в мене ще тут залишки пряжі. Я сподіваюся, що я її за цю поїздку дов'яжу. Буде в мене як сувенір пряжа, буде в мене як сувенір жилетка. Ще хотіла показати вам пряжу, яку купила тут в магазинах. Пряжа взагалі якась супер дорога. Я була поки в 2 магазинах, може ще схожу кудись. В цілому такий вайб, що я шукала якусь цікаву пряжу. Я хотіла щось таке німецьке, або те, що я не можу придбати в Литві. Відповідно, я шукала щось таке незвичне, або якусь пряжу, яку роблять в Берліні. І що я знайшла? Я знайшла декілька брендів, які роблять в Берліні, але є нюанс, тому що все це дуже дорого. В Берліні популярні всякі оці магазини з пряжею, де там все написано, що ethically sourced, що це прям ручна покраска. І коштує ця ручна покраска, десь 30, від найдешевше, що я знайшла, за 100 грам це 26 євро. А в цілому там коштує 33-34, це середня ціна ось цієї пряжі. І, чесно, мене на жаби задавила, бо я не розумію. І ще, вони всю цю пряжу, яка пофарбована вручну, вона вся в основному шкарпеткова. І я запитала в жіночки, там, яка це продає, кажу, скажіть, будь ласка, а чому я так звернула увагу, якось, вся ця пряжа тільки шкарпеткова? Чому немає ніякої іншої? Кажу, я, наприклад, не в'яжу шкарпетки, мені подобається, як вона пофарбована, а у вас або тільки шкарпеткова, або мехер. Кажу, як так? Я кажу, це тому, що так, в Німеччині популярніше ви в'яжете всі з цієї пряжі, яка вважається шкарпетковою, тобто там з меріна і з нейлоном, або поліамідом.
Він каже, ні. А це тому, що так краще колір виглядає. Я така, колір? Клас. Тобто є тільки вибір ось цієї пряжі, і ви її в'яжете, ну, типу, робите, тому що вам так зручніше, да? Щоб вона виглядала гарно, бо це гарно хтось купить. І тобто, таким чином ви генеруєте продажі, а це не пов'язано з тим, для чого насправді цю пряжу якби можна купувати. Бо, ну, давайте відверто. Моточок 100 грам 34 євро – це багато. Ну, я не хочу носити шкарпетки за 34 євро. І вона мені каже, що цієї пряжі за 34 євро до чи 40-го, чи 41-го розміру шкарпеток вистачає на пару. Ну, як на мене, це занадто. Я розумію, що можна там, да, колись взяти, щоб себе побалувати для якоїсь річі. Ну, можливо, я б взяла цю там пряжу, щоб зв'язати собі якусь там блузку або футболку. Але ж вона, ну, типу, шерстяна. Я не впевнена, що я буду носити цю футболку влітки шерстяну з коротким рукавом. А якщо хоча б такий треба рукав, то мені треба 300 десь грам купувати. Ну, звісно, я там використаю не всі 300, але мені треба купувати 300. Мені на просто таку ковтиночку, я подивилася те, що я в'язала, на просто ковтиночку, так само цими там спицями 3 мм, мені треба десь метрів 800 плюс-мінус. Да? Виходить, що в цій пряжі в шкарпетковій, ну, там варіюються, але в цілому там десь біля 400 плюс-мінус метрів в цьому моточку на 100 грам. Ну, тобто мені треба 2 мотки, щоб зробити собі якусь, ну, таку, типу, блузочку з коротким рукавом. Щоб зробити щось довше, мені, відповідно, треба вже купувати 3 моточки. Тому я вирішила, що я, типу, стримуюсь. І я не в'яжу, оскільки там прям шкарпетки часто, тому мені навіть немає сенсу витрачати ці гроші, тому це було більш-менш легко. Але я побачила ось цю пряжу Опал. Я так розумію, що вона якась прям супер німецька. І я купила собі один моточок на 150 грам. Я подумала, що 150 грам мені має вистачити на шкарпетки моєму партнеру на 43 розмір. Ну і зв'язати йому такі сувенірні шкарпетки. Коштував він 14,50, мені здається, за 150 грам. Були ще моточки по 100 грам, вони коштували 10 євро. Тобто цей і дорожчий, ну, я вирішила взяти такі в якості якогось такого прикольного сувеніра. Плюс в мене на наступний рік заплановано навчитись в'язати шкарпетки. І ось я вирішила взяти цю пряжу, зв'язати шкарпетки своєму партнеру. Але я ходила, я не могла піти туди, щоб не взяти щось для себе. Тому я взяла ось таку пряжу. Це датська пряжа. Називається Holst Garn. Це пряжа Хая. Це в мене 70% бейбі альпака, плюс 20% шовку, плюс 10 яку. Це вважається така luxurious, розкішна пряжа. Я її купила 3 моточки. Що я хочу зробити з нею? Я хочу собі зробити шапку або якийсь там капор, тому що вона дуже ніжна, а в мене дуже чутлива шкіра. І я не можу носити іншу якусь таку пряжу на обличчі. Я собі робила різні, вже тестувала різну пряжу. Там, наприклад, навіть светри я в'яжу, я їх тестую, прикладаю собі до обличчя. І, ну, типу, навіть оця Drops Air, вона мені дуже на обличчя колиться. Вона мені навіть тут, от зараз я там сижу на футболці в цьому светрі, вона там теж на мені колиться. І мені багато якої там пряжі колиться. Я не можу їх носити без футболки або без чогось. І особливо на обличчі. І я побачила цю пряжу, вона така супер м'ягенька, така приємна. Я приїду додому, я вам підзніму її в гарному світлі, щоб ви побачили колір. Колір гарний, зелений. Там не було багато кольорів. Ну як, нормальна сітка, десь їх, мабуть, було 12-15 цих кольорів, але вони мені не дуже подобалися, бо вони були всі такі приглушені кольори, а я люблю щось яскравіше і вираженіше.
Але ну, вони якби самі по собі гарні, дорогі кольори. Мені сподобалось. Ось я купила собі таких 3 моточки. Хочу зв'язати або шапку, або капор, або може шалик собі зв'яжу, бо воно дуже приємне до тіла, м'яка і має бути тепла. Тут в мене 183 метри на 50 грам. Напишіть теж, чи ви пробували цю пряжу, як вам. Вироби, які в них лежали поряд з цією пряжею, були дуже приємні, такі м'ягенькі. І що цікаво, коли я почитала, цю пряжу рекомендують використовувати дуже для в'язання дитячих речей, для речей для новонароджених. І в них теж лежали там речі прямо на новороджену дитину, там такі шапочки, якісь такі ковтиночки, ну, прям дуже маленькі, тобто це там дитина, не знаю, місяць, 2, тобто вона така прям супер м'яка і шовковиста, бо є шовк. Ось поки це всі мої апдейти і покупки. Я сподіваюся, ви там понасолоджуєтеся кадрами, бо вже насолодилися. Не знаю, як я ще це змонтую з магазинів, як я покупала цю пряжу. Трошки подивилася на Берлін. І я буду далі в'язати. Вже повернусь до вас, коли буду закінчувати цей жилет. І поділюся досвідом далі. Так, записую ще короткий чекін з хостелу того, як в мене просувається Obsidian Sleepover. Значить, я вже пров'язала донизу. Зараз я перейшла на спинці меншого розміру для того, щоб в'язати вже край роботи. Він буде підгортатися потім. Він в'яжеться там 12 рядів на менших спицях. Випало в мене. І потім підгибається. Я ще таку техніку не робила, я спробую. Цікаво, як воно буде. І потім вже буду переходити до проєм і вирізу, якби до горловини декольте. Але прикол в тому, що я не впевнена, чи мені вистачить нитки. Бо оце те, що в мене залишилося на 12 рядів, я не впевнена, чи мені вистачить. І ось цієї в мене багато вже ще залишилось. Я не розумію. Я думала, що в мене оця нитка – це 900 метрів на 100 грам. На роботу, на цей розмір, який я в'яжу, мені треба було 600 з копійками метрів. Тобто мені мало вистачити на всю роботу. А я зараз не впевнена, чи мені вистачить на всю довжину. Я не знаю, чи то там не було 900 метрів. Але чому я тоді 900 метрів у мене спрацювало, коли я в'язала кардиган моїй мамі. Типу, там все було чітко. А тут якось, я не знаю, може якось я по-іншому в'яжу, якось може в мене розхід пряжі більше, але мало залишитись пряжа. Тобто там 600 метрів і 900 метрів, а це 300 метрів різниці, мало залишитись пряжа. Але вона, скоріш за все, не залишиться. І мені, скоріш за все, вистачить тільки до кінця дов'язати, підігнути, зробити край, а вже пройми я буду робити ось цією ниткою. Я вже, мабуть, приїду додому, намотаю її в більшу кількість ниток, або застосую метод, який мені порадили, щоб не намотувати нитку і в'язати можна типу з однієї нитки щільністю іншою, тобто в декілька ниток. Може я це спробую, вам потім засніму, якщо знайду. Або просто розмотаю її на ще декілька ниточок, там, не знаю, на 4, ну, мені не вистачить на ще один моток, на 4 зв'яжу вже пройму. Я думаю, там нічого страшного, це там кардинально не вплине на виріб, якщо в мене буде, може, там пройми трошки там вільніше виглядати. Я думаю, що все буде нормально. От, я молюся, щоб мені вистачило вже до кінця роботи і все. Але з гарних новин, може залишків не буде ніяких. І якби я все використаю, або там залишиться маленький шматочок, і вже можна буде не переживати, що в мене там цілий моток пряжі є, які треба кудись, значить, зв'язати. Бо мені не подобається, коли в мене багато пряжі залишається. Я люблю, щоб все так чотенько було. Напишіть мені в коментарях, чи ви любите, коли у вас пряжа залишається в якихось таких кількостях, чи вас це там, не знаю, може надихає, щоб в'язати якісь креативні вироби, але не знаю, ну мені якось
сумнувато, коли в мене там залишається багато пряжі, майже на виріб, але на якийсь такий щось не туди, не сюди. Оце була пряжа в мене. От. То до наступного включення я розкажу, як я робила далі інші деталі. Але прям, класно, швидко в'яжеться, мені дуже подобається жилетка. І посадка, я вже приміряла, виглядає теж на мені дуже добре. Значить, вирішила досить швидко записати чекін. Я роблю край, оцей підогнутий для жилетки. І, коротше, я не подивилася до кінця інструкцію. Я знала, що коли ти підгибаєш край виробу і його пришиваєш, то зазвичай ти пров'язуєш ряд, до якого треба пришити, з додатковою ниткою, кольоровою, яскравою, щоб ти бачив, де пришивати. Я якби про це знала, але я ось вже ж в поїздці, в мене не було з собою там пряжі, яку можна було використати для цього. Я не підготувалася, я подумала, в інструкції не написано про це. Авторка не пише в схемі про це, і, значить, там є якийсь інший варіант, як це можна зробити. Да, спойлер, є інший варіант, ви просовуєте спицю. Але в мене немає спиці, яку можна просунути, в мене є тільки ці 5 мм, які треба просунути в дужки, які я зв'язала на 4 мм, що, не дуже приємно, воно все одно все перекошується, незручно. І тепер я намагаюся побачити і прослідкувати, зробити все в один ряд, пров'язати, пришити, підігнути край. В мене виходить трошки криво, я перев'язую. Коротше, це неприємний досвід. Читайте схему уважно, якщо ви кудись їдете, плануйте і беріть все, що вам необхідно для цієї схеми. Тепер у мене виходить край, я вам покажу, він, нерівний. Ви бачите, тут вгору пішло, тут вирівнялось, і воно трошки натягнуте. Але я не знаю, я не буду перероблювати, я хочу зробити вже рукава, але поки я це не зроблю, я не можу приступати до рукавів, бо в мене не залишається пряжі. І я хочу зрозуміти, чи в мене щось залишиться, чи я можу це використати, не знаю, щоб підняти петлі на комірі, чи не можу я це взагалі використовувати тільки другу нитку, яка в мене є. В общем, якось так, щось я не в захваті. Виглядає, мабуть, якщо ти робиш це нормально, виглядає непогано. Як на мене, виглядає так собі. Не знаю, може перероблю. Але я вже 3-й раз перероблю. І в мене тут 280 петель. І так, це моя Obsidian Sleepover. Така жилеточка, яку я в'язала з залишків дивного намоту, який в мене був. В мене залишався моточок 100 грам 900 метрів. Я вирішила зв'язати цей жилет, бо якраз на нього треба було 600 метрів пряжі. Але все одно мені не вистачало товщини, тому я купила ще мохерчику ось такого волошкового, світло-волошкового блакитного кольору, який я додала до ниточки, щоб зв'язати цю жилетку. Значить, я її в'язала на спицях 5 мм, як вказано в схемі, оскільки я вже з минулого разу знала, що ця пряжа тягнеться, що вона видовжується, що вона збільшується в розмірах, плюс в мене, як завжди, я в'яжу трошки вільніше, особливо ось коли треба поворотними рядами в'язати, я в'яжу вільніше. Я ніколи не попадаю в кількість петель, в мене завжди петель виходить менше в цих 10 см, ніж потрібно. Тобто я так розмашисто в'яжу. Я це знаю, тому одразу вирішила в'язати на спицях, так само, як вона каже, 5-го розміру на цій пряжі, бо щільність мені подобалась.
але в'язати на розмір менше. Цей жилет я зв'язала на об'єм грудей 90-95 см, а в мене за вказівками авторки, дизайнерки, мав би бути розмір 95-100 см, бо в мене десь приблизно 96-97 об'єм грудей. І якби ви бачите по плечах, що тобто це вийшов мій розмір. Але і не дуже мій. Значить, ця ж пряжа, як завжди, дуже тягнеться. І, скоріш за все, сталася ситуація з оцими прорізами, що вони мали бути глибокими. І я бачила це на фотографіях від дизайнерки, що вони мали бути глибокими, але не настільки. Бо в мене тут вже майже закінчуються ребра, де ось цей виріз. І тут вже майже талія починається. Тобто вони якби занадто низькі. Мені здається, що в неї в плані було десь ось так. Десь на середині ребер, щоб вона закінчувалася. Бо вона пише в цій схемі, що жилет трошки такий вкорочений. А він вийшов мені по довжині не як вкорочений, а нормальної довжини. Ну, тобто такої, якби я вдягала. Плюс я явно вищого зросту, ніж сама дизайнерка. В мене зріст 1,83 м. І виходить, що мені той жилет, який я в'язала по схемі, мав би бути ще коротшим. Бо вона попереджає, що він укорочений. Тобто я думаю, що він, скоріше за все, планувався десь ось так до кісточок. А в мене виходить нормальна довжина. Якби знаючи особливість цієї пряжі, я планувала, що він буде приблизно такої довжини, як він є, і що він розтягнеться і буде необхідного мені розміру, так як це задумувала дизайнерка. Єдине, що я не розрахувала, це ось ці пройми. І коли я дивилася на пройми, коли я в'язала до ВТО, то пройми виглядали нормальними. Да, вони виглядали великими, але вони виглядали нормальними. Тобто не ось цим. Я побачила це тільки, коли я вже провела ВТО і подивилася, що він здовжився. Я його трошечки потягнула. Так, є, видно. Розтягнула його по довжині, але якби я знала, що довжина розтягнеться, мені це і треба було, але я не подумала головою, що ось ці пройми теж розтягнуться, і що мені треба це розрахувати і в'язати якось по-іншому, раніше, робити меншу кількість ось тут рядів. Тобто мені треба було ось тут просто менше рядів зробити, ніж в мене вийшло. Ну, нічого, то таке, це все одно жилетка, вона не мала бути носитися як топ, якби в мене під нею щось буде завжди, це не критично. Що ще? Знов-таки, я думаю, що це через пряжу, дизайнерка це так не планувала, комір, він в мене більшого розміру, ніж виглядає на фотографіях. Я підіймала ту кількість петель, про яку вона писала. Як вона написала, я таки підіймала. Тут в мене все співпадало по кількості петель. Тому я думаю, що знов-таки через те, що в мене ось так розтягується ця пряжа, розтягнувся сильно комір. І треба було, ну хто вже у нас тут розумний в кінці, набирати менше петель, трошки призбирати, або якось так призбирати, щоб комір був ближчий до горла, тоді б це виглядало, як задумувала авторка. Ну і плюс тут цей виріз трошки такий довший, ніж в неї, але вона свій зшивала, а я свій зовсім трошки зшила. Можливо, я не дошила десь ось досюди. Але так як це така жилетка, то я думаю, що це нормально, нічого страшного в цьому немає. Вона дуже тепла, мені зараз отак стояти спекотно в ній. Ну, це класно. Друге, ось цей підворіт, взагалі через що я тягнула цю жилетку ще теж трошки, це щоб вирівняти ось цей підворіт. Це подвійне в'язання, здається мені. Ні, це не подвійне в'язання. Тобто, коли ви подвертаєте комір або край роботи, ви в'яжете, одразу потім підвертаєте.
Мені ця техніка не дуже подобається. Я казала в відео в попередньому, чому вона мені не дуже подобається. І як виявилося, що вона не дуже зручна, коли ти з собою не взяв все, що треба тобі взяти для того, щоб її зробити, або додаткову нитку, або ще додаткові спиці. В мене цього не було. Тому я так на глазочок це робила. І воно тут трошки підпокошене, але нормально, якби ніхто так не побачить. І я після ВТО, вона до ВТО так от в мене стояла, при тому, що я тут робила все достатньо вільно для того, щоб якраз не було цього ефекту, але все одно вона стояла. Після ось ВТО я зробила, потягнула, і воно тепер так не топорщиться і виглядає, мені здається, так, як майже, як задумувала авторка. Мені дуже подобається ця нитка і цей колір, як воно виглядає, мені пасує. І я буду носити цю жилет теж з різним одягом. Про схему. Що я думаю про схему? Про те, що я купила схему шведською і переклала її для себе, бо мені було соромно написати авторці після її 1000 повідомлень на сайті і всюди, що, боже, спочатку беріть мову, потім нажимайте «Купляти». Я вже не просила, звісно, в неї жалісно замінити на англійську версію. Тому я просто переклала в перекладачі і в'язала. І ось, при тому, що я перекладала цю схему зі шведської, я все одно змогла її скористатися, зв'язати цей жилет, і вона класна. Дуже зрозуміла. Мені дуже сподобалися фотографії проміжних етапів. Єдине, що мені не вистачало, і ви знаєте, це, мабуть, те, що мені не вистачає в багатьох схемах, і я це зрозуміла знов на прикладі цієї жилетки. Я би хотіла, щоб були заміри. Щоб були заміри фінальних виробів по різних розмірах, щоб я могла подивитися наперед оцей розмір і довжину, тому що якщо б в неї було написані розміри, оцей розмір, докуди в мене йде пройма, я б поміряла на собі і подивилася, чи мені подобається, і, можливо, би змінила і зробила трошки по-іншому, зробила би собі коротше. Бо мені це, наприклад, не дуже зручно або подобається. І багато хто не робить оцих замірів, причому по проймі. От мені не просто довжина по спинці цікавить в цілому. Я можу приплюсувати, коли вони там пишуть, скільки в'язати в сантиметрах. Я можу зробити цю математику, приплюсувати, зрозуміти, скільки буде. Але ось такі речі, по типу, мені було б корисно для мене особисто мати там прорізь горловини, щоб розуміти, і пройми, щоб я могла зрозуміти, наскільки як мені поправити цю модель для того, щоб вона мені більше пасувала або більше подобалась. Я не знаю, чи це багато просити від дизайнерів схем, чи це нормально, але я реально ціную, коли є заміри фінальних виробів і можна порівняти, як ти рухаєшся і взагалі наскільки воно тобі підходить чи не підходить саме для твого тіла. Цій схемі я все одно поставлю 5 петелек з 5. Я хочу її ще зв'язати. Тепер я знаю про ось ці нюанси. Я знаю, що тут можна трошки підкоригувати і вкоротити ось цю частину. І мати її коротшу ось тут. І тут, наприклад, якщо мені є потреба подовжити, бо я вже про це буду знати, я б, можливо, собі ще одну таку зв'язала. Класний проєкт теж для залишків пряжі, як на мене, тому що, по суті, ця жилетка зв'язана з залишків пряжі. Те, що в мене залишилось там оцей моток синьою. Мені ще довелось докупити, але в цілому я вважаю, що це проєкт для залишків пряжі. І оскільки тут тільки лицьова ось ця поточна в'язка, то, значить, можна експериментувати з кольорами, додавати різні кольори, зробити блоками і використати різні кольори, щоб зв'язати цю жилетку і почистити свої хом'ячі запаси пряжі. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу, чи хотіли би ви бачити більш детальні заміри фінальних продуктів, моделей в схемах.
Також напишіть, що ви думаєте з приводу ось цього способу обробки краю. Чи він вам подобається, чи він вам не подобається особисто. Я зрозуміла, що він мені особисто не подобається, я його буду на щось заміняти. Треба тільки придумати на що, бо мені подобається цей край, як він зроблений, що це не резинка. Але я ще не знаю, як би я замінила, точно не айкордом. Ще подумаю, ще треба розібратися. Пишіть ваші ідеї, як би ви це замінили, щоб мені порадили в наступному разі, щоб може полегшити якось роботу з цим підгибом, підворотом. Я вітаю вас також з прийдешніми святами. Я дуже сподіваюся, що це відео якраз вийде до свят. Я вас вчасно привітаю з ними. Я знаю, що Різдво – це час, коли дуже хочеться бути з близькими, ділитися з ними своїми радостями, своїм різдвяним настроєм. Я вам бажаю, щоб ваші близькі завжди були з вами, щоб у вас була змога зустрічати Різдво разом, щоб відключення світла не псувало вам свята. Ну, і ви ще знаєте, що трапилось з нашим сусідом, але я не можу це казати, бо боюсь, що YouTube заблочить. Ну, але ви самі домалюйте собі по ступені вашої кровожерливості, що має з ними трапитися, щоб у нас було гарне наступне Різдво з близькими, зі світлом і з щастям. Бажаю вам гарних свят і до зустрічі у наступному відео, можливо, у наступному році. Бувайте!